Вітаю в етері Суспільного, програма «Тема дня Крим». В студії з вами ведуча Лариса Волошина. 6 грудня Україна відзначала День Збройних сил. В цей день у 1991 році Верховна Рада ухвалила закони про Збройні сили України та про оборону України. Вчора під час урочистої нагоди з Дня Збройних сил президент Володимир Зеленський запевнив, що незважаючи на кризові часи, фінансування армії не скоротиться ані на гривню. Тож про те, з якими проблемами стикаються ветерани російсько-української війни, ба більше ті ветерани, які виїхали з Криму і пішли боронити країну, про все це ми поговоримо сьогодні в нашому етері. З нами учасники війни на Донбасі, керівник організації «Крим-Газі» Рустем Халілов. Вітаю вас, панове. А також заступник керівника організації «Крим-Газі» пан Вільдар Шукурджиєв. Вітаю вас, пане Вільдар. Ну, от перше моє питання стосується якраз того, чим відрізняється кримський ветеран від тих, хто мешкав на материку, тому що всі стикаються з проблемами. У всіх, як нам звітує Міністерство ветеранів, грошей нема, проблеми спільні, житло, пільги, але тим не менш, все ж таки Крим є Крим. Тож, панове, пане Рустеме, то до вас перше питання. Чим кримські мешканці відрізняються від мешканців материку? Двумя моментами. Первое, мы с самого начала скрывали о том, что мы, так как пуповина с Крымом не перерезана, там все равно остались наши родные и близкие, чтобы их не подвергать опасности. Мы очень мало о себе говорили, очень мало о нас знают вообще. И второе, разница в том, что все возвращаются додому, а мы дом в Крыму. Слухайте, а от є розуміння у владці про те, що ми не можемо повернутися, про ту небезпеку, яка, в принципі, загрожує кожному, хто зі зброєю в руках боронив Україну. От, пане Вільдаре, це до вас питання. Ви ж бачили чиновників, як вони реагують, коли ви їм намагаєтесь пояснити? Ну, в більшість своєї вони часом не розуміють, тобто складної ситуації, яка може нас застерігати десь буквально за углом. Ну, якось вони не розуміють, що таке залишитися без домівки, що таке залишитися без родичів, що таке немає можливості навіть повернутися кудись. В більшості своїй я з большою повагою відношусь до кожного атовця, до кожного учасника бойових дій проти русських окупантів. Але ж тут я вынужден подчеркнуть, что більшості участников АТО им есть, вот уже пан Рустем сказал, что им есть куда повертаться. То есть участник того же АТО, грубо говоря, там киевлянин, харківчанин, луганчанин, даже луганчанин, донечанин, він повернеться, у нього обов'язково десь є бабуся, десь є дідусь, десь є дядько, десь є якась можливість навіть жениться или вернуться. Десь є кумовья, куда є родственники, куда просто вернуться. Нам же часто даже некуда поехать в отпуск. Есть ребята, которым некуда поехать даже в отпуск. Нету того промежуточного жилья, куда мы можем приехать и начать. Ну, мне в этом смысле повезло. У меня есть общежитие, есть комната, я там живу, семья, я уже семейный, был семейный на тот момент, на момент этой всей агрессии. Вот, и семья меня приняла достаточно тепло, достаточно хорошо, как и должно было быть. И я как-то прошел этот период адаптации, вот этот между войной и миром, как бы более мягко. Но, к сожалению, не все участники этой войны могут этим похвастаться в хорошем понимании. Вот, и многие парни, наши крымские татары, молодые парни, они вынуждены продлевать контракт, один контракт за другим, несмотря на то, что уже по здоровью они просто не вытягивают. Есть и психологические проблемы, есть проблемы со здоровьем, это не только какие-то внешние признаки, это есть и психологические проблемы, это есть и душевные какие-то раны.
Вот, им просто вернуться негде, они продолжают этот контракт, потому что им просто идти некуда. И промежуточного того жилья, куда бы он мог вернуться, прийти и начать подготовку документов, сбор документов для подачи там 280-й постановы для того, щоб отримати від держави житло, він не має можливості. Тому що йому просто Я повернутися хотіла не більш докладно про це поговорити, пане Рустеме. Ваша організація, коли створювалася, це було в червні місяці, питання житла було на першому місці. І от зазвичай, коли людина звертається, я знаю, що це проблема, але в принципі нарізають землю, тобто люди звертаються, ну умовно, людина мешкає в Києві, але ну, вона родом з Житомирщини, вона йде і там сільрада і щось нарізає. Це питання місцевої влади. Земля належить місцевим громадам. Ми не маємо громади. Нам зараз зробили таку велику ласку, дозволили голосувати в приймаючих громадах, але ж, тобто ми голосуємо, ми обираємо владу, але ж ми не маємо тих переваг, які мають місцеві мешканці. Так. От що з цим питанням? До кого взагалі звертатися кримським військовим? Вы знаете, для того мы и сделали эту ГО, эту организацию, вот как бы разрабатывая план, вот первое, что мы хотели, это собрать ребят, отметить ребят, да. Мы их собрали, мы их отметили, мы с этим пришли к шейху Саиду Смагилову, он очень душевно, дуже порядный, дуже, я не знаю, я ему очень благодарен за то, что он пошел к нам навстречу. Мы собрали наших ребят, он помог нам отметить, вот, чтобы, вы же понимаете, вот ребята, ну, как бы каждый вернулся домой, у него есть там ветеранская спилка, семья, еще что-то, то есть он там на месте, а мы ж, ну, вот поэтому я хотел, чтобы у ребят вот это вот было понимание, что о них не забыли, что их помнят, вот как-то вот отблагодарить их вот таким. Спасибо Саиду, он пошел навстречу, мы это сделали, мы провели 3 награждения: Новоалексеевка, Одесса и Киев, Винница. То есть мы идем по порядку, у нас в каждом регионе есть ребята, идем по порядку. Что мы, второе, основное, это, да, жилье. Знаете, вот к этому жилью все привязывается. Лечение, реабилитация, нужно где-то жить. Подать какие-то документы, оформить, нужно где-то жить. Но мы звернулись до пана Виталия Кличка. Он, ну, должен сказать, что сам он очень с пониманием отнесся к нам, пообещал помочь, но, к сожалению, тут выборы, я знаю, что он болел, дай бог ему здоровья. Ну, а дальше, ну, дальше вот начинаются вопросы, да, то есть мы же не просим, дайте нам дворец там или сразу квартиру, хотя бы комнату в общежитии, понимаете, то есть мы даже нашли благотворительный фонд зарубежный, да, который говорит, если вам выделят, мы вам поможем отремонтировать это все, то есть, ну, к сожалению, дальше, вот, еще раз отмечу, что очень мало чиновников, которые относятся с пониманием и с душой, и в основном я поражаюсь их циничностью, да, вот я поражаюсь их равнодушию. Я понимаю, что нас много, что, скажем, как вот говорят, мы устали от них, да, вот, или еще что-то, что мы ходим вечно с проблемами, с просьбами и все остальное, но понимание того, что крымский воин отличается от всех других, что ему некуда идти, он пришел к тебе как последняя инстанция и смотрит на тебя, на того чиновника, как на Бога, который вот должен помочь. Ну, не знаю, ну, к сожалению, не все, честно скажу. И меня это, ну, как любого, наверное, обида такая копится. Ну, надеюсь, что все равно оно как-то, все равно есть люди, которые не дадуть нам. Ну, от ми говоримо про те, що все це залежить від людини, тому що приходиш Так. до того ж Кличка і, наприклад, він каже, ну ви ж не киянин.
Ні, він так Тобто не сказав. а як він може сказати? Ну, тобто в нього є, він має виділяти там землю, виділяти приміщення, ну, це представники своєї громади. Я про те, що ми залишилися з одного боку без можливості повернутися, Так. а з іншого боку ми не є суб'єкти, ми постійно просимо. Нема закону, який би регулював К наше сожалению, да. становище. К сожалению, да. Я хочу спитати ще одне питання, яке от я дослідила, це питання цвинтарів. Це велика Так. проблема для мусульман. Ну, по сути, у нас две проблемы. Жить негде и умереть негде, знаете. Ну, это абсурдно, 2020 год, учитывая все наши технологии и все остальное, но Так а это в чому абсурд. проблема полягає? Що з цвинтарем? Ну, не знаю, проблема, наверное, в том, что нехватка земли или кому-то все равно. Ну, к сожалению, нам не выделяют эту землю. Слухайте, хіба в Києві нема мусульман, яким їх Києві. треба ховати? В Киеве, Киевской области Порядка 60 тысяч мусульман. есть цвинтар, но он закрыт для похования. Чому? Не выстачает места, все полный. А інший Інший цвинтар за 200-250 километров. Это То есть Донецкая, приходится возить Одесская. Днепр, Одесса, еще друзі, ну какие-то. це ж дискримінація за релігійною ознакою, наскільки я розумію, такі речі. Напевно, я не могу комментировать. Я знаю четко, что мы зобовязаны день в смерти похоронить своего. И Од- то одноверцев. предложение там, как тот самый кремация, ну, у нас не подходит это. Ну, к сожалению, да, у всех конфессий есть свои кладбища, свои это. Ну, возможно, еще не поднимался так резко вопрос, но, к сожалению, он есть, и он давно. И наше правительство, наши чиновники, они все знают об этом. І от коли ви звертаєтесь до них, ви намагаєтесь їм пояснити, що мусульманська релігія забороняє кремацію, забороняє Да, оце конечно. три дні Да, чекати. конечно. Або як вони реагують? Вони взагалі розуміють, що те, що зараз відбувається, от я кожен день стою в цьому ефірі і говорю про порушення прав мешканців в окупованому Криму за релігійною ознакою, за такою. От зараз я чую, що тут тишком-нишком відбувається щось подібне. Люди усвідомлюють собі, що те, про що ви говорите, є питанням не тільки вашим особистим, але і, в принципі, національного престижу і національної безпеки. Слушайте, ну не каждый же чиновник, он болеет за национальный престиж и за свое государство. А до кого ви ходили? От хто має взагалі цим займатися? Киеврада, очевидно. В Це рамках їх Киева, повноваження Киеврада. чи як? Выделение земельного Ну, выделение участка. земельного участка, это все. Решение. Але вони виділяють тим, хто прописаний в Києві. Тут є колізія, от в яку ми потрапили всі разом. Тому що ми прописані в добре, Криму ну, і нам... Для того, чтобы выделить участок под кладбище, наверное, прописка не потрібна. так? Безумовно. І- Ми пропишемо колись там, но Тут даже вопрос не в том, что выделили кладбище крымским татарам, которые из Крыма. Тут вопрос в том, что выделили кладбище мусульманам Киева. Мусульманской громаде Киева. Она есть. От нее никак не... Она есть. Ну, от кілька місяців ви про це ви створили організацію для того, щоб залагодити всі ці питання. Чи є результати? Чи хтось чує вас? поки що ні. Пока самый такой, наверное, На жаль, поки що ні. самый дельный совет в этом отношении, дельный в кавычках, нам посоветовали, что один из чиновников, из высоких чиновников, не буду называть фамилию, специально в надежде на то, что он одумается, посоветовал нам сжигать своих одноверцев. Сжигайте, говорит, все, проблем нет, сжигайте. Чудесно. Слухайте, це якийсь треш, те, що ви розказуєте. От я читаю 27 жовтня 2020 року, це буквально ось, Міністерство у справах ветеранів представило концепцію підняття престижу ветеранів, формування такої суспільної підтримки образу ветеранів. Основною метою концепції є формування і підтримка у громадян України однозначно позитивного ставлення до ветеранів війни, прикладу героїзму та патріотизму. Йдеться в повідомленні. І говориться про те, що незважаючи на неоцінений внесок ветеранів, в суспільстві відбувається формування такого упереджено негативного ставлення. Але от наскільки я розумію всю цю історію, ставлення до служби в армії і до ветеранів формується саме тими привілеями, які отримують ветерани після закінчення Нет, на самом служби. деле привилегии есть, а вот виконанням цих, чтобы вот
каждый ветеран получил всю привилегию и мог ею воспользоваться, вот тут вопрос. Вот тут вопрос. Обеспечением этой привилегии, Да. наполнением. Вот здесь вопрос возникает. Що стосується, я просто хочу зрозуміти, до кого ви апелюєте. Тому що ви сказали Київ, Одеса, багато різних місць, де ви, в яких мешкають кримські мешканці. До кого конкретно треба звертатися? Ми звернулись до Києва і Київської ради, до київської влади. Вот сейчас, после выборов, вот новая рада сформована, облрада, міська рада. Я надеюсь, что они вот услышат нас. Я просто, чому мене це цікавить? Тому що я ще раз наголошую на те, що Київська рада, вони фактично пояснюють, що ну ви ж не наші по місцю прописки. Чи є закон, який передбачає? У нас є закон, наприклад, який дозволяє переселенцям прийти в будь-який місцевий орган влади і отримати довідку. Ну, умовно, так? Але чи можна прийти в будь-який орган влади і отримати квартиру? От чи є от це от? Мы дополню. Но если так подходить вот глобально, то да, это должно быть на уровне законов, понимаете? На уровне законов. Да, вот, например, выделение квартир. Есть 280-я постанова Кабмина Украины, но нет закона, регламентирующего статус ветерана-переселенца. Вот такого закона нет. Вы правы, наверное, нам надо... Мы пошли так, знаете, мы... начинающие общественники или там, я не знаю, начинающие в том плане, что только-только сталкиваемся. Может, вы и правы, нам нужно апеллировать, возможно, и в Верховную Раду, для того, чтобы наши права были защищены, возможно, должен быть принят ряд законов каких-то, который бы нас защищал. Но вы же понимаете, наверное, этим чиновникам в первую очередь невыгодно, да, чтобы... Вот, Ну, безумовно, тому да. вони і футболять. Да, Ці да. кажуть, И нема закону. ці вот кажуть- этот образ, который негативный, да, вот, мне кажется, создают именно чиновники. Знаете, вот это вот устали от того, что атошники приходят и требуют. Ну, простите, он имеет право на то, чтобы потребовать. Он имеет право. А тем более крымский атошник, но он бросил все. Семью, дом, детей, родину бросил, да, вот он мог там сидеть и смотреть, и на диване давать какие-то гарные там дичи такие советы, быть диванным экспертом, но он взял в руки автомат и пошел защищать, понимая, что сначала нужно вот здесь закрыть вопрос, и тогда мы вернемся к Крыму. Ще одне питання, про яке якщо вже говорити про закони, це питання капеланів, тому що от Духовне управління мусульман України заявило, це було 3 грудня 2020 року, так. тобто рік тому, заявило про те, що ну, імами є військовими капеланами в тому числі, але ж закону досі нема. Питання в тому, що імами працюють, але вони не є учасниками бойових дій, вони не захищені в разі там поранення чи ще щось. От ці питання, я хочу зрозуміти, з чим це пов'язано. З тим, що мусульман в країні мало і нема кому лобіювати інтереси кримських татар, зокрема і мусульман загалом. Тому що шейх Сеїд Ісмаїлов, він, звісно, видатна особа, але ну, він один. Тобто це ж не порівняти з РПЦ умовно по впливу, да? І чи це з чим пов'язані такі речі, що неможливо домогтися таких елементарних речей, як убезпечити людей, які іншого віросповідання, які мають свої особливості? Ну, наверное, знаете, вот у нас одно из самых главных – это сабр, терпение, да, то есть мы вот мусульмане терпеливые люди, и, возможно, мы не можем так выйти, громко кричать там или еще что-то добиваться. Может быть, этим просто пользуются? Можливо, я хочу, знаєте, ще про що вас розпитати. Є теж такі аспекти, от якраз, які стосуються Криму, які мало хто розуміє, і ну, я стикалася з цим особисто. Це багато років ми говорили про те, що необхідно створити батальйон Намана Челебіджихана, про це заявляв і Мустафа Джемілєв. Були пропозиції, були звернення. Минула каденція Верховної Ради, минула каденція президента. Тільки розмови. Зараз хтось ще сподівається на те, що цей батальйон може бути створений?
Знаете, мне кажется, вот это все, мы же очень долго были под впливом Российской Федерации. Да? Вот в Российской Федерации как? Там же пропагандируется это на каждом углу, что если мусульманин это террорист. Возможно, вот этот вплив повлиял на то, что в Україні тоже сформувалась якась така думка, что если мусульманин, если вот он видит закрытую девушку, да, там вот, это вот обязательно идет террорист. Вот он сейчас крикнет, знаете, вот у нас есть, ну как, ну, вот, ну, кричат, ну как, вот, слава Украине, это ж, ну, у нас есть Аллах Акбар, да, когда слышат здесь, вот, вы Ну видели, так, как зразу реагируют собі на это? малюють, да. Вы видели, как на это реагируют? Сразу тишина, все испуганные, перепуганные, все вокруг смотрят. Нет, нет, очень много таких моментов, ну, не знаю, вот этот вплив, он до сих пор сохраняется. Ви стикалися особисто з дискримінацією? Ну, принаймні в ЗСУ, тому що чому батальйону? Я чому питаю? Батальйон був необхідний, тому що це питання їжі. Воно Так. має бути особливим. Це питання гігієни. І розуміння, от навіть тоді, коли пояснювали, для чого це створювати, ніхто не розумів. От ви особисто стикалися, коли люди не розуміли, чому вони хочуть їсти там тушонку, умовно? Ну, знаете, на войне можно умовно придерживаться, да, то есть я не ел свинину, это могут подтвердить те, с кем я служил. Но я ел тушенку, только говяжью. Чи поставляють, чи є розуміння, що треба я не мусульманам столкнулся, не знаю, но это я не столкнулся. Знаете, у меня был зампотыла, он так, когда узнал, что я крымский татарин, ну, вот зампотыла бригады, он пришел, сказал, иди возьми, вот лично для тебя 2 коробки там говяжьей тушенки. Все, вот она у меня стояла под кроватью, и я ел отдельно, да. Ел рыбу там, ел это, ну, ел отдельно. Я не столкнулся. Ну, возможно, ну, это я, да, то есть я офицер, ликарь, то есть, возможно, у меня было больше каких-то возможностей, а вот рядовой солдат, я не знаю. У него таких возможностей немає, возможно, Чи є законодавство, яке регулює такі речі? ні. Ну, ми знову стикаємося з тим, що все залежить від конкретної людини, яка або почує, або не почує. І закону на це нема. Ну, опять-таки, что значит конкретно людина? И у нас же не какое-то феодальное, да, вот от императора мы зависим. На самом деле у нас же все-таки демократическое государство. Государство это должно регламентировать держава, а не Саме якась тому така, демократія там, це процедура, це закон. А коли його нема, це дуже складно. Я хочу спитати вас, які перспективи ви бачите от в такій ситуації, коли, в принципі, це ходіння по колу, от все це? Чи є перспективи все ж таки у кримських мешканців, у кримських ветеранів домогтися реалізації своїх прав? І більше, якщо ці права не будуть реалізовані, то чи є взагалі знаете, перспектива перспектива вступати в службу в всегда армію? есть, но для этого нам потрібна підтримка. Да, нас мало, и мы сами, возможно, не добьемся ничего, но если нас поддержат, ну, насколько уже не раз показывали, что есть количество думающих людей, которые услышат, увидят, поймут это и поддержат нас. В том числе и СМИ. Ну, от Да, з на свого вас боку, большая надежда, то есть все зависит от того, как вы подадите это. Друзі, я хочу вам подякувати дуже за, ну, по-перше, за вашу роботу, тому що це дійсно важливо. Ті питання, які ви підіймаєте, вони структурні, це не особистісні речі. Це якраз Так. відсутність захисту для всіх кримських мешканців, не тільки військових. А по-друге, я хочу побажати вам все ж таки успіху, тому що вирішити те, за що ви взялися, це таке титанічне. Це
Я вам дуже дякую. Я сподіваюся, що і наші глядачі доєднаються до цих побажань ще раз. Я нагадаю вам, що це було Суспільне, і цю програму для вас провела Лариса Волошина. У мене в студії був Рустем Халілов, а також Вільдар Шукурджиєв, учасники війни на Донбасі, голова і співголова громадської організації Крим Газі. Я з свого боку хочу нагадати вам підписуватися на нашу сторіночку в Фейсбуці і коментувати наші програми, тому що мені цікаво почути вашу думку щодо тих питань, які підіймаються. На все добре.